Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. На минулому уроці ви дізналися, що є додатні і від'ємні числа. Вони розміщуються на координатній прямій. А сьогодні ми з'ясуємо, які числа називаються протилежними. Побудуємо координатну пряму. Нагадаю, що пряму, на якій вибрано початок відліку, одиничний відрізок і напрямок, називають координатною прямою. Точки А і Б з відповідними координатами 3 і мінус 3 лежать по різні боки, але на однаковій відстані 3 одиничні відрізки від початку відліку точки О. Така властивість притаманна кожним двом точкам, які зображують пари чисел, зокрема, мінус 4 і 4, мінус 1,25 і 1,25, мінус 7,6 і 7,6, мінус 150 і 150. Пам'ятай, що два числа, котрі відрізняються одне від одного лише знаками, називають протилежними. Числа мінус 3 і 3, мінус 4 і 4, мінус 1,25 і 1,25, мінус 7,6 і 7,6, мінус 150 і 150 є протилежними. Кажуть, що число мінус 3 протилежне до числа 3, а число 3 протилежне до числа мінус 3. Число 0 вважають протилежним самому собі. Вираз мінус А означає, що записано число протилежне до числа А. Наприклад, якщо А дорівнює 7,2, то мінус А дорівнює мінус 7,2. Якщо А дорівнює мінус 9, то мінус А дорівнює мінус мінус 9, тобто дорівнює 9, бо число протилежне до числа мінус 9 є 9. Узагалі, мінус мінус А дорівнює А. Підкреслюю, коли записуємо вираз мінус мінус А, використання дужок є обов'язковим. Завдання 1. Назвіть число, протилежне до числа мінус 8, 12, 0, мінус 1,15, 3,14, мінус 7,345. Розв'язання. Протилежне до числа мінус 8 є 8. 12 є мінус 12, 0 є 0, мінус 1,15 є 1,15, 3,14 є мінус 3,14, мінус 7,345 є 7,345. Завдання 2. Знайдіть значення виразу мінус х, якщо, перше, х дорівнює 19. Друге. Х дорівнює мінус 9,65. Третє. Х дорівнює мінус 29. Четверте. Х дорівнює 3,5. П'яте. Х дорівнює 0. Шосте. Х дорівнює мінус 5,8. Розв'язання. Оскільки число протилежне до х є мінус х, то число протилежне до 19 є мінус 19. Отже, мінус х дорівнює мінус 19. Число протилежне до х є мінус х, то число протилежне до мінус 9,65 дорівнює 9,65. Тому мінус х дорівнює 9,65. Число протилежне до х є мінус х, то число протилежне до мінус 29 дорівнює 29. Отже, мінус х дорівнює 29. Оскільки число протилежне до х є мінус х, то число протилежне до 3,5 є мінус 3,5. Тому мінус х дорівнює мінус 3,5. Нагадую, що 0 вважають протилежним самому собі, отже, мінус х дорівнює 0. Наступне. Число протилежне до х є мінус х, то число протилежне до мінус 5,8 є 5,8. Отже, мінус х дорівнює 5,8. Завдання 3. Визначте, чи є протилежними числа. Перше – мінус 0,2 і 1,5.
Друге – 2,5 і мінус 2,5. Розв'язання. Мінус 0,2 дорівнює мінус 0,2. Скоротимо чисельник і знаменник дробу на 2 і маємо мінус 1,5. Мінус 1,5 і 1,5 є протилежними числами. Отже, мінус 0,2 і 1,5 є протилежними. 2,5 дорівнює 2,5, тобто 25. Нагадаю, як це отримали. 2,5 – мішаний дріб. Щоб перевести його у неправильний дріб, треба 10 помножити на 2 та додати 5. І отриманий результат, тобто 25, записати у чисельник дробу. А знаменник залишити той самий, тобто 10. Скоротимо чисельник і знаменник дробу на 5. І маємо 5/2. 5/2 і мінус 2/5 не є протилежними. Отже, 2,5 і мінус 2/5 не є протилежними. Завдання 4. Розв'яжіть рівняння. Перше. Мінус х дорівнює 5. Друге. Мінус х дорівнює мінус 11. Третє. Мінус х дорівнює мінус-мінус 1,7. Розв'язання. Перше. Оскільки число протилежне до мінус х є х, то число протилежне до 5 є мінус 5. Отже, х дорівнює мінус 5. Друге. Число протилежне до мінус х є х, а число протилежне до мінус 11 є 11. Отже, х дорівнює 11. Третє. Мінус-мінус 1,7 дорівнює 1,7. Маємо рівняння. Мінус х дорівнює 1,7. Оскільки число протилежне до мінус х є х, то число протилежне 0,7 є мінус 1,7. Отже, х дорівнює мінус 1,7. Сьогодні ми з'ясували, які числа називаються протилежними. Про раціональні числа дізнаємося на наступному уроці. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!